Я зараз знаходжусь у місті Деражні біля Свято-Михайлівського храму. Півгодини тому деражнянці одноголосно проголосували за перехід цього собору з Української православної церкви Московського патріархату на Православну церкву України. Вони зібралися у будинку культури, а до самого храму вирішили йти тоді, коли зроблять необхідну документацію. Були в районі Донецької області, є таке місто, як Святогорськ. І в цих місцях були священники, які підтримували Російську Федерацію і переховували російських диверсантів на цих територіях. Нема в нас такого, щоб була російська чи українська церква. Церква повинна бути одна помісна православна церква України. Тільки почалася війна, ще з 14-го року її потрібно було вже за цю московську церкву братися. Племінник мій в АТО був і заказала за здоров'я. Він не прийняв. Він сказав, що там бандити, там Америка воює, там Росія наводить порядок. І він розпінився, розкричався, що тут неможливо було слухати. І з тих пір я стала шукати, куди йти, в іншу церкву. Деражнянці, які підтримують перехід на Православну церкву України, вирішили не конфліктувати з прихожанами, які проти переходу. Кажуть, підуть за ключами від собору лише тоді, коли матимуть на руках документи, які підтверджують, що перехід таки відбувся. Студія. Дякую, Настя. Анастасія Збродова з Хмельниччини із населеного пункту Деражня, де тамтешня громада сьогодні виступила за перехід до Православної церкви України. Ну і чекають вже остаточних рішень і підтвердження цього, після чого заберуть ключі від храму і церква належатиме ПЦУ. Дев'ятий день триває виселення Московського патріархату з Лаври. Проте ні покидати заповідник, ні пускати комісію Мінкульту до приміщень для передачі майна представники УПЦМП не хочуть. Весь цей час кореспонденти «П'ятого каналу» відстежують ситуацію біля Києво-Печерської лаври. На нашому ютуб-каналі триває безперервний стрім. Заходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Ну, я нагадаю, що 20... І на цьому поставимо три крапки. Більше новин буде вже менш ніж за годину о 19:00. Ну, а обговорити всі важливі сьогоднішні події маємо можливість у нашому марафоні «Незламна країна» із нашими гостями. Вже за кілька хвилин стартуємо. До зустрічі. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр ДАР пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від нікотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. ДАР. Звичні справи стають нереальними. Тяжкі сумки не для моєї хворої спини. Від болю в спині спробуй крем-долгіт. Крем-долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом долгіт що хочеш підніму. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. Клячі східці, вже ноги не ходять. Чекайте, я дожину. Що, здоров'я немає? Та яке там здоров'я на шостому десятку? Я так думав, доки не спробував Геровітал. Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Купуйте зі знижкою 15% Геровітал Плюс 700 мл в аптеках Аптека НС, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Ми з вами зустрічалися дуже давно, багато років тому, на різних мітингах. І я не сподівалася, що я вас побачу зараз у військовій формі. Перемагає в війні високомотивований солдат. Гроші – це не мотивація. Мотивація всередині. В Російській Федерації ніяких 140 мільйонів немає. У нас вже більше філософська бесіда. У них зовсім інше суспільство. Це п'янство як норма життя. У вас родичі сидять? У мене ні. Там всіх сидять родичі. Вони ніколи не відмовляться від України. Мене в лавру не можна вже пускати. Я намагаюся не дивитися. Ну це одіще просто. Там слідкувати. Це одіще, про яке ви говорите, воно там. Бо у мене є нагородна зброя. Жодного шансу на життя з таким сусідом, як Росія, в українців немає. Подивіться цей фільм і зрозумієте. Це перше, що я почула від грузинського режисера Міші Чіурелі, коли він передавав п'ятому каналу свій фільм «Абхазія». У березні 2022 року ми сиділи з грузинським сценаристом у порожньому Києві. На повну гуділи сирени, а ми говорили про звірства Кремля. Убивства росіянами цивільних, дітей, зґвалтування, катівні – це все пережили грузини. І це переживаємо ми, українці. Жодного шансу на цивілізоване закінчення війни з агресором не існує. Він не хоче миру. Подивіться реальні кадри грузинського горя, відзняті 30 років тому. Це наша з вами реальність сьогодні. Марафон «Незламна країна» триває в етері 5-го, 407-ма доба нашої оборони. У фокусі нашої уваги будемо аналізувати її із учасниками нашого марафону. В цій частині з військової точки зору, адже з нами сьогодні в студії Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Мої вітання, пане Олексію. Доброго дня. Хочеться розпочати із сьогоднішніх подій в мачулищах білоруських і того, що, власне, за даними білоруського Гаюна, три російські винищувачі «Міг-31» залишили територію Білорусі. Весь цей час, з грудня місяця, здається, вони там дислокувалися, час від часу злітали, іноді по кілька разів на день. Це спричиняло повітряну тривогу по всій території України, оскільки вони є носіями гіперзвукових балістичних ракет «Кинжал». І от вони відлетіли. На вашу думку, ну, принаймні, деякі експерти вже встигли припустити, що це пов'язано з тим, що небезпечно вони там почуваються, і вирішили їх передислокувати подалі від українського кордону. Чи поділяєте ви таку думку? Ну і що змінює їхня передислокація для нас? Ну, ви знаєте, я думаю, що це пов'язано з тим, що вони почали лякатися. Ну, ви казали про три «Міг-31К», там було 2,5, точніше, бо один постійно ламався і літало тільки два. Ці гіперзвукові ракети, тобто ракети, які мають летіти за швидкістю вище, ніж 5 махів так званих, тобто 5 швидкості звуку, тобто це швидкісна ракета, і великої різниці, ну, на жаль, запускати її з Білорусі чи з Брянської області, ну, вона би, ну, там декілька секунд була б різниця на те, що вона долетіла. Тому це небезпека не минула для нас. Але я думаю, що вони все ж таки злякалися наших можливостей, наших засобів далекобійного враження, які в нас 100% вже ми маємо. Тому передислокувалися. Я думаю, що, скоріше за все, вони не будуть використовувати так часто, піднімати ці літаки в повітря вже з території Російської Федерації. Тому ці короткотривалі повітряні тривоги, які в нас інколи бували, це якраз коли піднімалися ці міги, і ми одразу ж мали оголосити повітряну тривогу. Я думаю, що вона тепер буде не така, не так часто, як була раніше. Але небезпека ракетних обстрілів все одно залишається, і ми це маємо усвідомлювати. Місія цих злетів весь цей час, після того, як сталася прикрість, ну, для Росії, звісно, з літаком дальнього радіолокаційного стеження А-50У, він був виведений з ладу. Так от, після того місія цих літаків фактично стала просто турбуючою, просто для того, щоб, ну, нервувати, чи ще якась? Швидше за все так. Дивіться, оцей літак А-50У, це літак, це літаюча радіолокаційна станція. Це літаючий пункт керування такими літаками, як «Міг-31», іншими літаками, іншими ракетами, які є на зброєні, ну, зараз є на території, не на зброєні, на території Білорусі.
Цей літак дуже коштовний, він ну, там, 3 мільярди коштує, тобто це дуже-дуже коштовна річ. Ну, завдяки цій антені, цій жабі-тарілці, що зверху. І він дійсно він може відслідковувати повітря на велику дальність, тому що він сам високо піднімається і ну, може далі побачити, простими словами. І він займався тим, що він коригував політ не тільки тих Мігів-31, а інших ракет, які літали або з Білорусі, або з, ну, з прикордонних територій з Російської Федерації. Зараз там такого літака нема, ближче до наших кордонів його теж немає. Тому, скоріш за все, використовувати ці літаки з Білорусі, чи навіть з прикордонних, ну, там, з Брянської області, чи ще десь, вони поки що не будуть, поки росіяни мають на увазі, поки не притягнуть, що там в них залишилось ще декілька таких літаків, десь поблизості, щоб вони могли керувати польотом ракет чи авіації ворога. Ну, тому... А ви, до речі, від...